Заробіток в мережі, вміння добре писати, співати, вести блоги, озвучувати відео, вводити дані, створювати музику, продавати послуги або товари – усе це приносить гроші. Сьогодні існує чимало способів, як заробляти в інтернеті. Для декого такий вид жалування – основне джерело доходу. Не залишаються поза сучасними тенденціями та світовою павутиною і львів'яни. Який мережевий бізнес приваблює своєю зручністю та доступністю, дізнавалися наші журналісти. В умовах кризи українці все частіше переводять онлайн-бізнес в основний спосіб заробітку. Найактуальніше, що можуть запропонувати – послуги манікюру, вироби власного виготовлення, продаж одягу та інше. Власне хобі люди намагаються монетизувати, роблячи з цього основне джерело доходу. Це Роман, і він пропонує користувачам інтернету досить незвичайний вид послуг. Я займаюся виготовленням картин, друк на холсті, ну і обробкою фотографій в різних стилях. На початку будь-якої інтернет-діяльності потрібно інвестувати власні кошти на рекламу, аби люди звертали увагу на ваші пропозиції, розповідає Роман. Основна реклама – це гарні відгуки від людей, тому коли люди замовляють в тебе в другий, в третій, деякі люди, в мене вже, не знаю, близько десятку картин, одна й та сама людина замовляла, то це для мене найкращий, скажімо так, відгук. Не лише Роман, але й більшість інтернет-підприємців вважають, що за мережею стоїть майбутнє. Тому онлайн-зайнятість стає для багатьох людей роботою, а не звичайним захопленням. Анна пропонує споживачам послуги манікюру, які є зараз на піку популярності. Дівчина працює у манікюрному салоні і вважає, що реклама своїх послуг через соціальні мережі є хорошим способом пошуку клієнтів. Реклама – це 90% – це ваше ім'я, ваша робота. Зробити хороше портфоліо, закинути його – це початок, так. Але дуже багато майстрів роблять портфоліо з чужих робіт. І коли приходить до нього клієнт, він, відповідно, так не зробить, як на фотографії. Це якість робота. Якщо буде якість, будуть клієнти. Самі ж львів'яни активно користуються інтернет-пропозиціями. Ну, якщо якісь вироби, хендмейди, наприклад, можу замовити. Я користуюсь послугами через інтернет, але це стосується більше одягу і якихось предметів побуту, аніж послуг в плані манікюр там, чи візаж, чи щось таке. Не дивлячись на зручність інтернет-покупок, люди все ж розуміють, що в онлайн-шопінгу є і підводні камені. Тут є і плюси, і мінуси. Плюс – ціна, мінус – не завжди те, що ти можеш собі уявити, картинка, яка може бути показана, але наяву воно якось виглядає інакше. За даними аналітиків, минулого року українці придбали через мережу понад 1 мільйон товарів для краси та 785 тисяч книг і товарів для хобі. Експерти переконують, онлайн-шопінг стрімко набирає обертів, тож прогнозують, що кількість замовлень через інтернет за цей рік збільшиться вдвічі. Марися Амбросєва, Віталій Ільчишин, Тарас Філь. Правда тут.